Друга бабуся у нас з моторчиком, або я б навіть сказала, трошки городська сумасшедшая. Бабуся страшно схожа на Жерара Депардьє або на Карлсона. Така ж вона круть-верть, попой крутить, нічого не боїться. Ну, мені здається, це було притаманно і моїй бабусі, і трохи ця дурість є й в мені. Олена, яка не боїться і ноги розставити, і з рогатки постріляти, і покривлятися, дай Боже. Підпрацьовує аніматором для своїх внуків. У великому самбреро разом з цими маракасами, чи як вони називаються, співає кукарачу з тими внуками. І все це взимку. Зйомки відбувалися взимку. Бабуся, яка не сидить на місці і на пенсії, вирішила подорожувати. Була в Каїрі, в Єгипті, в пікантних місцях. А ви на каналі оглядів телепередач від Оксани Гетьман «Телеклуб». Підписуйтесь і очікую на ваші коментарі. Як вам ця бабуся?